У Кропивницькому студенти та викладачі педагогічного університету розпочали свій ранок з танцювального флешмобу у вишиванках. З півсотні майбутніх учителів та їхні викладачі зібралися на майданчику навчального закладу та заспівали разом гімн. А далі кілька хвилин розучували синхронні рухи і завзято повторили все під пісню «Добрий ранок, Україно». Коли мій папа пішов в АТО, я його чекала і... Когда он вернулся, для меня вышиванка стала чем-то ценным. И я, когда ее одеваю, у меня аж прям как праздник.